Гараж зі зброєю і наркотиками. В Дніпровському районі під час санкціонованого обшуку в гаражі у 30-річного хлопця копи виявили та вилучили зброю, боєприпаси, а також наркотики на суму 65 тисяч гривень. З них півкіло марихуани, 60 грамів макової соломи, 60 пігулок підконтрольного лікарського засобу димедрол, а також гранату F1 із запалом, револьвер, 20 патронів, багнет, ніж і підроблені документи. Встановлено, що фігурант зберігав наркотики з метою їх подальшого збуту. Вилучено направлено на дослідження в експертно-криміналістичний центр, відкрито кримінальне провадження. Зловмисникові загрожує до 10 років позбавлення волі.